військовослужбовець з позивним «Денсер» до повномасштабного вторгнення Росії був головним балетмейстером обласної філармонії. В четвертій ранку до мене дзвонить концертмейстер наш. Каже: «Коля, війна почалася». Кажу: «Олексій, що? Яка війна? Що, на репетиції? Ми на репетиції йдемо». Кажу: «Йдемо? Як ні? На 10-ту, що всі були, все як має бути». Каже, тоді, 24 лютого, таки поїхав на роботу у філармонію. 24-го вечором у нас тривога, перші підвали, в підвалах плачі дітей, і, ну, відповідно, я вже не витримав. Кажу, я там побув півгодини, потім вийшов на вулицю. Там ще моя дівчина каже: «Вертайся назад, зараз може прилетіти». Кажу: «Я не можу сидіти тут надто погано». І на наступний день зранку я вже зібрався і пішов у воєнкомат, як дуже багато наших знайомих, які зараз зі мною тут служать. Вразив своєю відповідальністю та талантом. Так про військового каже директор Тернопільської обласної філармонії Ярослав Лемішка. В нього є і дисципліна, і талант, і не тільки талант артистичний виявляється, а ще й керувати в таких складних ситуаціях, як на війні сьогодні. До повномасштабної війни денсер також був керівником академічного ансамблю танцю «Нацбручанка». Завжди душа компанії, забавний. Коли святкували ювілеї, Лізгінка, то його, коротше, він рвав танцпол на ура. І всі зразу за ним рядочком пах-пах-пах так пішли. Тепер чоловік служить у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Він – командир відділення. Те, що я командир відділення, не сильно мені якийсь пріоритет дає, наоборот, більше відповідальності. І, відповідно, я мушу вести за собою хлопців, перші йти, останні виходити. Наші обов'язки – стояти, тримати оборону в окопах, окопуватися, стримувати агресора. Денсер воював на Харківському, Донецькому та Сумському напрямках. Дуже важко на відстані. На відстані там без рідних, без підтримки. І ще важче то, що поміняв стиль життя. Я зараз вернуся, зараз танцюю, а тут зараз землі, як ми це називаємо, той землі. Вже скажу, стільки часу в землі пробули, що вже на тому світі буде привично. Військовий каже, найважче на війні втрачати побратимів. Ми з цим справляємося одним простим способом. Там договорилися там з побратимами. Просто заморожуємо, зацементовуємо це в серці. А після війни будемо розморожувати, будемо виходити з цього всього. Я думаю, що більшість військових хочуть після перемоги спокою. Просто спокою. Ні роботи, ні нічого. Поїхати десь в село чи в Карпати і відпочити від того всього. Перезагрузитися. Звичайно, є плани на майбутнє, але перший наш план – це вижити. Анастасія Кисіль, Людмила Періх, Ірина Моргун, Суспільне новини, Тернопіль.